Найближчими місяцями на озброєнні сил оборони України може з'явитися модернізований російський танк. Українські військові захопили Т-72 Б-3 зразка 2022 року. Російський танк був захоплений бійцями 15-ї бригади «Карадаг» Національної гвардії України. На відео показано, що всередині бойової машини встановлено бортовий комп'ютер для контролю всіх систем, за які відповідає водій-механік. Т-72Б3 є економ-версією найсучаснішого російського танка Т-90 «Прорив». Бойова машина вартістю 3 мільйони доларів була кілька разів модернізована. Версія зразка 2022 року має приціл навідника старого зразка та інфрачервону камеру зменшеної роздільної здатності –